Симптом Байкова, який вказує на ушкодження медіального або латерального меніска. Особливість. Вважається позитивним, якщо при пасивному розгнанні колінного суглоба біль у якійсь частині суглобової щілини посилюється. Якщо біль при пальпації суглобової щілини присутній, але його інтенсивність не змінюється при пасивних рухах у суглобі, то це не може вважатися ознакою шкодження меніску колінного суглоба.